друзі, здрасне рідна школа, знов кружає листя, падає до ніг, і барвистий вересень, щиро усміхаючись, кличе нас, як завжди, за шкільний поріг. Осінь жовтоока, одягла на мисті, принесла Іванівку, взявся урочисто. Свято ще єднання, всю шкільну родину, і якому так радіє, тетька Україна. Вересень, сонце пром, золотиться осінній лист, дім наш знову успішок повен, ми його немирущий зміст. Вся родина зійшлася до хати, старшокласники і першачки. Усміхаються мами і тата, стали старшими ніточки. Літо, до побачення, здравствуй, рідна школа! Перший раз у перший клас. За руками стоїть ті, хто 40 років тому був у такій же ролі, йшов до першого класу. Разом з випускниками вийдуть випускники 1977-1978 навчального року.
О, і зацікавив ти мене. Давай уже швидше запрошуй. Мені таке зараз хочеться побачити її. Ти доповнить нашу шкільну сім'ю. Які вони? Мабуть, веселі і життєрадісні. Такі собі дюймовочки і котиворожки. Зачаровані всім, ще побачить духовно. Точність, як ми з тобою кілька років тому. І дуже ж таки хочеться побачити першокласників і випускників 1977-1978 навчального року. Хто вони і якими стали через 5 років? Напевно, кожен, хто буде дивитися на них сьогодні, згадає себе своє перше вересня. Злинжа музика, небо гучніше, добру пору волай, добрий час. Вище голови, йдіть веселіше, ми усі вже чекаємо вас. Давайте гучними оплесками привітаємо молодих виживачів першовересневого свята і зустрінемо їх українським гучником. Не дарма у народі кажуть, що дедик не навіть вишити гучником, ніби цінічна година здається. Усміхнеться доля з гріхом.
початку 2017-2018 навчального року оголошується відкритою. Шановні присутні, наші щирі вітання тим, хто залітав до нашого закладу, щоб відзначити найурочистіше шкільне свято – День знань, справжнє всенародне свято мудрості, доброти і людяності. Світле свято, чудове свято, тому і гостей у нас сьогодні багато. І школа наша рада їх усіх вітає, і дякує щиро, гостинно приймаю. Початок нового навчального року з нами відзначають почесні гості. Голова села Діденко Світлана Миколаївна. Помічник-консультант депутата Верховної Ради Костянтина Іщейкіна, депутат Семенівської районної ради Юрій Олександрович Костюк. Директор товариства з обмеженою відповідальністю «Агромлин» Піхтін Володимир Анатолійович. Директор приватного підприємства «БСП Майор» Далигора Григорій Миколайович. Головний бухгалтер фермерського господарства «Славута» Дем'яненко Любов Вікторівна. Випускники 1977-1978 навчального року. Клумля Людмила Миколаївна. Володна Світлана Іванівна. Вертенко Микола Григорович. А також першокласники 1977 року. Булан Лариса Миколаївна та Вертенко Ніна Григорович. Свято початку нового навчального року завжди відзначається в обрамленні двох державних свят – Дня прапора і Дня Незалежності України. 24 серпня календар історії Незалежної України зрахував 26 років, відколи здійснилася споконвічна мрія наших співвітчизників – бути господарями на своїй землі. З кожним роком шлях до Європи стає очевидним і неодворотним. Саме цьому буде присвячено перший урок нового навчального року. Давайте будемо завжди пам'ятати, що кожен із нас – маленька часточка великого народу, великої родини з глибоким корінням, з високим ім'ям. Безкрайнє синє небо стоїть над землею, неначе шатро. Воно посилає любов нескінченну і щиро дарує надію й добро. У цьому шатрі килими золотаві, і соняхи, жита, пшениці, вівса. А десь майоріють, як крапельки неба, волошки блакитні, яка ще краса. Тут мешкають люди, привітні та чесні, хліб сіллі гостей зустрічають вони. Земля наша щедра, родюча, багата, усіх нагодовують безмежні лани. Хай знає весь світ про казкову країну, де синє небо та жовті поля. Хай квітне найкраща моя Україна, найкраща, безцінна і рідна земля. Ради долі і
Артем
Олександр Олегович. Впевнена, що цей навчальний рік буде не менш щедрим на наші перемоги, здобутки, успіхи. Перший вересень привів до школи трійку ось таких чарівних, милих дівчаток і чотирьох непосидючих і допитливих хлопчаків. Ось вони, наше майбутнє. Гляньте в їхні очі. Бачите, в них світяться сонячні зайчики. Малюки з радістю прийшли до нас, тож із радістю і добром зустріньмо їх. Нехай цей день вони запам'ятають на все життя. Ще вчора вони були легковажними дошкільнятами, а сьогодні стануть поважними школярами. І зараз ми зібралися в цьому залі, щоб присвоїти їм почесне звання учень першого класу Іванівської загальноосвітньої школи. От і настала урочиста мить для зачитання наказу. Наказ номер 010718 по Іванівській загальноосвітній школі першого-другого ступенів від 1 вересня 2017 року про зарахування учнів до першого класу. На підставі поданих заяв батьків наказую зарахувати до першого класу Діденка Ярослава. Батьки, щиро вітаю вас з початком нового року.
який цього року є ювілеєм. 40 років тому наша рідна вперше відкрила свої двері для своїх учнів. Тому цей навчальний рік є важливим. Наша школа 40-й рік приймає свої обійми першокласників і має відпустити доросле життя випускників, надавши їм базові знання. 1 вересня – це день знань, всенародне свято мудрості, добра, натхнення та нових відкриттів. Це день, з якого починається дорога в майбутнє для кожного з вас. Усім, хто 1 вересня прийшов до навчального закладу здобувати знання, бажаю досягти своєї мети в житті, знайти взаєморозуміння з вчителями, зустріти добрих і надійних друзів. А особливо нашим дорогим першокласникам. Ніколи не зупиняйтесь на дорозі знань, вона цікава і по-справжньому нескінченна. Роки навчання – найкраще в нашому житті. Саме в цей час ми знаходимо вірних друзів, відкриваємо собі здібності, вивчаємо орієнтири, визначаємо на все життя. У нашій пам'яті назавжди лишаються імена улюблених учителів. У нашій пам'яті лишиться і гордість за нашу рідну школу. Я бажаю всім вам пишатись часом, проведеним у наших стінах. Долюйте своїх учителів, людей, які вкладають у кожного з вас частинку свого серця. Поважайте батьків, однокласників. Будьте впевненими у власних силах і здібностях. Хочу висловити вдячність шановним учителям за щоденну самовіддану працю, розуміння, турботу, мудрість і терпіння. Нехай ваша складна, але благородна праця збагачує знаннями і мудрістю нові покоління, а вам приносить щастя і задоволення. Зичу всім школярам сміливості і упевненості в собі, високого натхнення в пізнанні світу, загублених відкриттів і нових перемог у новому навчальному році. Наостанок хочу сказати, що навчання в школі – це не завжди мед. Інколи в нього буває і присмак гірчиці. Тому прийміть від сільської ради від мене особисто солодкий коробок. Скуштуйте його, і зерно знань проросте з щедрим колоссям. Оберігатиме вас від усіх негараздів. З найкращими побажаннями та увірою у кожного з вас. Ще раз вітаю всіх дорогих друзів з новим навчальним роком, зі святом, з Днем знань. Успіхів всім у праці та навчанні. Ще хотіла зробити маленьке оголошення. Ми нарешті знайшли кошти на ремонт нашого спортзалу. Їх виділив депутат Верховної Ради Костянтин Євгенович Іщейкін. 384 тисячі гривень буде перераховано до відділу освіти, і ми, надіюсь, скоро почнемо зараз паперові питання вирішуються, і скоро почнемо ремонт криші. Тож хочу ще раз подякувати Костянтину Євгеновичу, який не залишився у проблем маленького села. І дійсно вірить у маленьке село, у його відродження, і знаходяться такі люди, які виділяють такі кошти. То давайте подякуємо оплесками і ще раз вас усіх. До вітального слова запрошується помічник, консультант депутата Верховної Ради України Костянтина Євгеновича Іщейкіна, депутат Семенівської районної ради Костюк Юрій Олександрович. Доброго дня, шановні учні, учителі, батьки, гості свята. Ось знову перший дзвоник своїм першим розновим звучанням малиною збирає по всій Україні мільйони учнів, студентів, для яких розпочинається новий навчальний рік. Від імені Костянтина Євгеновича Іщейкіна хочу привітати всіх вас із цим святом. Як сказала вже Світлана Миколаївна, в якості подарунка це буде 380 тисяч гривень на ремонт покрівлі спортзали. Коли розпочинається будівництво, то розпочинається все з фундамента, але коли розпочинається ремонт, то без гарної криші і внутрішньої роботи підлогу робити немає смисла. Тому ми спочатку робимо зараз кришу і потім будемо намагатися всіляко сприяти тому, щоб зробити внутрішні роботи і все, що необхідно для комфортного заняття спортом і проведення масових заходів. Тож, що я хочу побажати? Сьогодні дощ, я знаю, що в Україні на нашій землі
коли дощ, і коли якийсь процес розпочинається в дощ, то це до добра. Тож я бажаю вам усім, щоб цей рік приносив тільки позитивні враження, цей навчальний рік перемоги. Бажаю вам досягати нових навчальних успіхів, вірних, надійних друзів і досягання своєї мети. Також від рідного міста, від політичної партії «Рідне місто» в Семенівській районній раді, правда, від наших лідерів Семеренка Сергія Васильовича та Книша Валерія Євгеновича, хочу нашим наймолодшим школярам вручити подарунки. Як слід відпочити. І зараз з новими силами ви готові приступити
до навчання і роботи. Сьогодні мені хотілося побажати школярам удачі, легко і емоційно освоювати нові предмети, отримувати нові знання. Вчителям же я побажаю здоров'я, ставитися до роботи з душею та натхненням. Адже тільки ви здатні запалити в учень тягу до навчання. Тільки ви можете розвинути вміння думати, аналізувати, відчувати, співпереживати, що так важливо в сучасному світі. Батькам величезного дитини. Дорогі друзі, сьогодні для вас відкриваються нові дороги до знань. До роботи ще один крок до відкриття досліджень. Бережіть знання, вчіться. Знання – це заборука вашого успішного майбутнього. За дорученням адміністрації фермерського господарства я хочу вручити сертифікат на одержання грошової допомоги в сумі 10 тисяч і подарунок для кожної дітей. Хотілося, щоб первечки теж так сказали, щоб народжені, щоб село процвітало, щоб все робилося, щоб діти вчилися, щоб був мир на землі. Я всіх вітаю зі святом, дай Бог кожному здоров'я, щастя, миру, нашим діткам, діточкам, звичайно, успіху в навчанні. І від остальних хід, від нашого виробничого підрозділу, діточкам подарунки, дозвольте мені вручити їх. Thank you.
щастя недоланого, учительської думки і сні дітей. Усе це, наче перше пережити заново, містилося у слові ювілей. То є чуття, неясного походження, що школа – це немов частина нас. І ось сьогодні день її народження і розуміння вічних-вічних істинчих. Сьогодні у нас свято таке, що й межі немає. Найдорожчих гостей з випускників своїх наша школа зустрічає. Рідна наша школа – це завжди, що вчиться, нашій школі 40 років, та вона ще молода, бо живе в ній, працює, бо все взяти до цього разу. 40 днів, де дрожжі, мала мати, ставка молодіє, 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 все завдяки вчителям на школі. У нас їх 10 прекрасних та гідних. Щодня вони диво несуть нашу душу. Знаннями та розвитку наповнюють нашу душу. Спокій і пісень в нас місце знайдеться, фортуна не зрадить і не розминеться. Перемогу здобуде вогни без вагання, бо чекають на нас в районі змагання. Таланти і здібності згодом бувають, на різних конкурсах їх представляємо. Галилина, такий є слава про нас, ми покажемо найкращий танкос. Почуваємо ми батьківську турботу, батьківські їм не школи вона свою роботу. Це і гроші, це і мебель, і тепло, і свій клас. Чи у школі, чи в дорозі, вони завжди на підмозі. Дякуємо щиро завтрашній дім, надійно і тепло, спокійно у нім. Його полюбити і вас закрабаємо, частіше приходити в гості прохаємо. Нестримно, буйно, наче вітер в полі. Не так давно ще й нам по 25. І от поглянь, вже 40 років в школі. А тут же наша молодість пройшла. Ми молоді, у ній дітей навчали. Робота наша творчістю була. І ми вершин в цій школі досягали. Творили, вчили, в авангард йшли. Долали труднощі і перемагали. Професії ми віддані були, і дітей на крила мужньо піднімали. Знання давали, вчили доброті, але найбільше ми дітей любили. І те придалося в їхньому житті, бо надавало мужності і сили. Та час іде, звучать нові пісні, і зміни відбуваються частіше, ідуть нові та неспокійні дні, а люди стали дещо сміливіші. Та школа! Школа завжди той поріг, де вчиться юнь і пробує літати. Тут починаються аж тисячі доріг, а вчителям тут треба працювати. То хай же школа завжди кличе нас, у молодість та в юність повертає. Для кожного це неповторний час, бо школа нас зріднила і єднає. Нехай подує вітер перемін і радість та удачу всім приносить, а чистий дощик із легких хмарин, хай щастя в нашу долю зросить. Свято! До народу завжди почесне місце посідала освіта. Однією з перших у Європі почала діяти Києво-Могилянська академія. Достойними повагу завжди були люди, які знали грамоту, голосний чи повітовий писар, не поступався авторитетом нинішньому губернатору або меру міста. Тому було просто невічливо, якби в такому урочисту хвилину ми не дали слово писарю славного війська Запорізького, який спеціально прибув на наше свято. Музика.
грамота славних воїнів війська Запорізького, писана спеціально для свята першого дзвоника. Славних воїнів онуки, змінно чарівна, схвалюємо, бо наука дітям всім потрібна. Раді ми, що не забули мову свою, що цінуєте виненьку нашу Україну. Тож навчайтеся завзято, школа над усе, бо вона лише той розум в голову несе. А по цьому хай здорові, учні всі живуть, вчителів своїх шанують, чемними ростуть. Педагогам передайте, гладжить молока. Бо у них важка робота, вдача нелегка. Учні хай удалові будуть, до віку віднині, щоб писали славну долю неньки України. Дякую писарю війська Запорізького за мудре настанови і пошану до учня. Друзі, один раз в житті ми буваємо першокласниками. Дивлячись зараз на наймолодших героїв свят Дня Знань, кожен згадує свої перші роки навчання. Перший клас і перший вчитель, свято справжнє, крізь літа, буде в серці вічно зжити ця сторінка золота. І сьогодні ми з неабияким задоволенням приймаємо до нашої шкільної родини всіх першокласників і урочисто надаємо їм нове ім'я – школярі. Давайте підтримаємо учнів новачків і надамо їм слово.
клас прийшли. Дуже довго ми збирали форму, сім разів одягалась, роздягалась, гарним бути так хотів. Мама теж мене вдягала, ти такий в нас не один. Бантики мені в'язала рівно 25 хвилин. Ціле літо я чекала, їла кашу, підростала, щоб портфель був великий, не спадали черви. Я весела, чепурна, в мене форма є шкільна. Першокласниця гарненька, проказала тихо ненько. З нею згодна вся сім'я, вже тепер доросла я.
і материнське слово завжди цінувалося. І завжди, коли починає людина робити перші кроки по дорозі знань, батьки благословляють своїх дітей. Тож надаю слово дітенку Ніні Миколаївні. Надії Миколаївні, прошу вибачити. Навчаючи грамоту, протягаючи тобі світло знань.
Щороку на святі першого дзвоника збройовані і наземлені діти першокласники переступають шкільний поріг. Так і ми, коли 40 років тому зі своїми товаришами-однокласниками переступили поріг нашої новозбудованої Іванівської восьмирічної школи. І ми були горді від того, що ми є її першовідкривачами. За цей 40-річний період школа пройшла довгу дорогу, залишаючись завжди повною сил і творчого горіння, щирої любові до своїх учнів. І важко навіть уявити, у світок уже дорослих людей вона асоціюється з найщасливішим періодом у житті. Тож вітаємо з ювілейним святом першого дзвоника учнів, вчителів, першокласників та зичимо для вчителів творчого натхнення, життєвих сил та витримки, для першокласників корисних знань, допитливості, багато друзів. Для всіх учнів гарних оцінок і зразкової поведінки. І святом. Дорогі
дорогі друзі, багато років існує добре шкільний звичай розпочинати новий навчальний рік дзвонком, який дає учень найстаршого класу і учениця чи учень наймолодшого. Душа тремтить, а серце наче пташка. Тріпоче в грудях, знову прийшла та мить. Коли країна знань веде на вас тежину і дзвонить на подвір'ї та бринить. Цього ювілейного року повторилася особливість 1977-1978 навчального року. Старший син у сім'ї Дідинок Володимира Івановича та Надії Миколаївни, Володимир – випускник, а молодший – Ярослав – першокласник. 40 років тому у Верховному Григорія Івановича та Юрія Григорівна, старший син – Микола – випускник, а молодша донька – Ніна – першокласник. Тож право дати перший дзвоник у 2017-2018 навчальному році надається ветеранам Миколі Григоровичу та Ніні Григорівні та дідинкам Володимиру та Ярославу. Року.